Посилення антиросійських санкцій підтримав Сенат США. За документ, пов'язаний з втручанням у президентську кампанію в Штатах, проголосувала більшість – 97 сенаторів. Санкції стосуються різних галузей російської економіки, транспорту, видобутку корисних копалин та металургії. Обмеження торкнуться й окремих людей, причетних до кібердіяльності та розвідувальних агентств. Крім того, законопроект ускладнює для президента США одноосібне скасування санкцій проти Росії. Тепер документ передадуть на розгляд у Палату представників. Якщо його затвердять і там, підписати його має Дональд Трамп. Санкції щодо Росії влада США запровадила у 2014-му після початку збройного конфлікту на Донбасі.